Ми тримаємо зброю у відсутніх руках. Ми стоїмо на скалічених ногах. Ми розкидані по світу. Слава Україні! Багато хто поховав нас ще за життя, але ми продовжували боротьбу за Україну. Рік тому закінчились події, які для більшості були лише картинкою на екрані. Для нас це було і є реальністю. Тоді ми тримались в оточеному Маріуполі без достатньої кількості озброєння, медикаментів і їжі. Тому що знали, поруч стоїть побратим. Той, хто не відступить. Той, на кого розраховуєш більше, ніж на самого себе. Стікаючи кров'ю, втрачаючи кінцівки, з осколками в тілі ми продовжували стояти один за одного. Бо це наш принцип. Сьогодні рік, як наші побратими в полоні. Рік неволі. Ми пронесли через бої в Маріуполі, через Азовсталь і полон біль, фізичний біль. Справжні, незагоєні рани, отримані в боях. Біль від втрати побратимів, які більше ніколи не стануть з нами в стрій. Біль за тих, кого вже рік тримають у полоні. Зараз ми сильніші, ніж будь-коли. Оцей біль – наша рушійна сила. Це наша таємна зброя, яка дає сили йти вперед і не здаватись. Ми чекаємо на них так, як і вони чекають на нас. Ми визволимо всіх наших бійців. Повернемо нашого командира, незважаючи ні на що.